Не маєш дитини після 30 років – заплати в державну казну. Податок на прибутки бездітних становитиме 17% замість 15%, які сплачуватимуть ті, хто встиг обзавестися нащадками. Відповідний законопроект зареєстрували у Верховній Раді депутат від НУНС Катерина Лук'янова та регіонал Ярослав Сухий. Введенням системи диференційного оподаткування законотворці планують покращити демографічну ситуацію, йдеться в пояснювальній записці. Виняток становитимуть лише інваліди всіх груп. Українці обурюються. Навіть у Радянському Союзі, де податок на бездітність практикувався багато років, нюансів було більше. Від нього звільнялися родини, в яких діти загинули, та ті, хто не міг мати дітей за станом здоров'я. Лично я платила налог за бездітність в своє время. Вот. Это даже мне было до 25 лет. Показания врачей о том, что ты, наверное, не можешь иметь детей, и какие-то, ну, были официальные разрешения не платить эти налоги. Олександр зараз виховує 5-річного сина, проте розповідає, тривалий час зачати їм з дружиною не вдавалося. Довгоочікуваний малюк з'явився, коли чоловіку було за 30. Олександр обурений, каже, тепер родинам з такими ж проблемами доведеться звітувати перед державою щодо стану свого здоров'я. Не знаю, може сперму здавати, самі проаналізують. Не знаю, як би це определяти. Це ужасно, у них і так куча проблем. Особенно, ну, среди знакомых есть люди, у которых доходов особых нет, а помощь врачебная по деторождению, она стоит копеечку. Тоже искусственное оплодотворение лишнее, у него люди собирают по полгода деньги, и оно не всегда успешное. Тут еще, пусть не намного, но их прищемят. Безобразие. Соціальна та економічна нестабільність також не сприяє бажанню народжувати дітей, кажуть харків'яни. Нет уверенности в завтрашнем дне и, ну, то есть нет стабильной там зарплаты, допустим, работа. То есть люди не уверены, что случится завтра, смогут ли они содержать семью. И вот это все-таки, мне кажется, самое плохое. Я думаю, у нас много вопросов более сложных и серьезных, чем эти. Это действительно это личные вопросы каждой женщины. Государство должно обеспечить, чтобы с них что-то требовать. Вот, потому что требовать, чтобы платили, а взамен что? А вообще, как? Я не думаю, что это повлияет на рождаемость. Потому что, ну, как оно может повлиять? Это только ухудшает и так людей, у которых нет денег. Вот, поэтому, как бы, это мое мнение, что, ну, как, ситуация не изменит, просто очередная статья дохода государства. Ті, хто свій батьківський борг виконав і вже народив майбутніх платників податків, кажуть, державної підтримки їм все одно не вистачає. Ну, как бы у меня второй ребенок, с первым ребенком я вообще не получала таких выплат. В принципе, ну, это лучше, чем ничего, скажем так. Ну, естественно, все равно не хватает этих денег, то на питание, то на памперсы. Все равно одежда там, как бы, все остальное за свой там счет. Уходит на ребенка где-то около 2000 гривен в месяц. С чем там детского сада, кружков, подготовительных занятий на школу. Я когда рожала ребенка, не рассчитывала на то, что мне будет помогать государство, в принципе. Но я не ощущаю какую-то либо поддержку государства. Конечно, мы ходим в государственный садик, що хорошо, но теж ми здаємо дополнительні деньги. Законопроект не встигли ухвалити, аж як покращувати демографічну ситуацію, взявся ще один народний обранець. Цього разу бютівець Андрій Шкіль. Цей дістався до ще інтимнішого. Пропоную заборонити аборти. Підніміть ногу. Не двигайтесь. Страшні картини художнього фільму у разі ухвалення закону стануть реальністю для українок. Нелегальні аборти вдома та у приватних клініках. За наслідки при цьому ніхто не відповідатиме. Упевнений лікар-гінеколог Микола Козуб, який вже 30 років лікує жінок після абортів. Штучне переривання вагітності, за словами професора, одна з головних причин безпліддя. Нелегальні операції призведуть до ще страшніших наслідків. Мовляв, від трагічного досвіду відмовилися ще в 50-х роках в Радянському Союзі. Коли запрет аборту привів к большому возрастанию криминальных абортов. И как последствия гнойно-сифилитическое заболевание у женщин, потеря матки, смерть, даже материнская смертность увеличилась. Поэтому это печальный опыт. Это не приведет к желаемому эффекту. Женщины будут ездить в другие страны, когда идет полячка сейчас делать аборты, потому что женщина рішає сама, що йде з тим беременністю. Тим часом і жіночі організації, і правозахисники демографічними законопроектами обурюються і називають втручання в приватне життя порушенням прав людини. У мене таке відчуття, що государство, во-первых, безпринципним образом совершенно пытается наполнить бюджет таким, ну, таким путем, во-первых, а во-вторых,
отвлечь людей от тех принципиальных, критических, политических и экономических шагов, и, которые оно сейчас предпринимает, и от собственной экономической импотенции. Это странная тенденция, просто у нашей власти какое-то совершенно советское мышление. Абсолютно советская, я бы сказала, даже более того, тоталитарно-советское мышление. Они считают, что запретами можно чего-то добиться. Легше запретить, чем пропагандировать. А доки спільнота обурюється, законотворці продовжують опікуватися приватним життям громадян. Черговим законопроектом депутати схвалили підвищення шлюбного віку для жінок з 17 до 18 років. При цьому за рішенням суду у виняткових випадках дівчина зможе вийти заміж лише в 16 років. Тоді, як поки що, це право мають 14-річні. Штрафи вигадали і для вагітних. За куріння та вживання алкоголю з майбутніх мам пропонують стягнути 85 гривень. За повторне порушення протягом року оштрафують вже на 170 гривень. Про це йдеться ще в одному законопроєкті, зареєстрованому напередодні. Анна Черемнова, Євген Руденко, Дмитро Суменов, агентство телевізійної новості.